Вічний ліс на Волині. Посеред лісу простора галява з плакучою березою і з великим простарим дубом. Містина вся дика, таємнича, але не понура. Повна ніжної, задумливої поліської краси. Чого ти зупинився? Тут не можна зайти по рибу. Мулко дуже, грузько. Та я хотів собі сопілку втяти. Хороший тут вельми очерет. Вже тих сопілок до лиха маєш. Ну скільки ж їх? Калина вербова та липова, а то і всі. Бався, бався. На тебе Бог свято дав. А завтра, то прийдем, будем хижку ставити. Вже час до лісу бидло виганяти. Та ж люди кажуть, тут непевне місце. То як для кого? Я, не Боже, знаю, як, з чим і коло чого бітись, де хрест покласти, де осику вбити, де просто тричі плюнути та й годі. Дідусю! Лісовий! Діда! Рятуйте! Чого тобі? Чого кричиш? Там хлопець на дудці ріже очерет. Ова! Та ви всі біди! Яка скупа! Ось тут мають хижку будувати. Ой, ті люди з-під стріх солом'яних, я їх не зношу. Я не терплю солом'яного духу. Зараз скажу тих натрутнів, як прийдуть. Стій, не квапся. Тож дядько Лев сидітиме в тій хижі, а він нам приятель. Якби не він, давно б уже не стало цього дуба, що стільки бачив наших рад і танців, і лісових великих таємниць. Вже німці міряли, давали гроші, таляри биті людям дуже милі. Та дядько Лев заклявся на життя, що дуба він повік не дасть рубати. Тоді ж і я на бороду заклявся, що дядько Лев і вся його рідня повік безпечні будуть в цьому лісі. Ува! А батько мій їх всіх потопить. Нехай не важиться, бо завалю все озеро, гнилин
горішнім листом. Ой, Лишенько, як страшно. Довго спала. Довго, дочка. А хто мене збудив? Либонь, весна. Весна ще так ніколи не співала. Та ні. То хлопець на сопінці грає. Людський хлопець. Я його не знаю. Бо він уперше тута. Він здалека. Осиротів він з матір'ю вдовою, то дядько Лев прийняв його до себе. Хотіла б я побачити його. Та нащо він тобі? Він, певне, гарний. Минай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля. Там жура тягар свій носить. Обминай їх, доню, раз тільки ступиш, і пропала воля. Та пропав. Це так колись і вітер пропаде. Та що ти, дівчина? Чи я розбійник? Я тільки хотів точити собі соку з берези. Не точи. Це ж кров її. Не пий же крові, сестринки моєї. Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така? Я мавка лісова. Про мавок чув не раз. Але ще зроду не бачив сам. А бачити хотів? Чи може би ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. О ні, очі як панна. А чому же тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені. Ти таки дивна. Чи гарна ж я тобі? Хіба я знаю. А хто ж ти знає? Хе, таке питай. Чому цього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а я з ним киваю верховіття, найкраще в світі. Я думав, дерево німе, та й годі. Німого в лісі, в нас нема нічого. А ти давно живеш на світі? Мені здається, що жила я завжди. А хто ж твій рід? Дивись, он верба, вона стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла, і порох мене кеньким устелила для мене ложе. Там ти зимувала? Та що ж ти там робила цілу зиму? Нічого, спала. І снилися мені. Все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти. Стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тихі, ніжні
зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети. Біло, чисто попід наметом, ясну намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві й гадки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткали, золото блаки, спокій, тих, не такі, як літні. Як ти говориш? Чи тобі так добре? Твоя Собілка має кращу мову. Заграй мені. Плачеш, дівчини? Хіба я плачу? А справді, ніби то роса вечірня. Заходить сонце. Бач, уже встає на озері туман. Та ні, ще рано. Ти б не хотів, щоб день уже скінчився? Чому? Бо дядько до села покличе. А ти зо мною хочеш бути? Бач, і ти, немов той ясен, розмовляєш. Та треба по-тутешньому навчитись, бо маєш тут літувати. Чи у людей парується надовго? Та вже ж навіки. Це так, як голуби. Нас так немає, як у людей навіки. А ти б хотіла? То чому? Іди поглянь, чи в полі рунь зазеленіла. Мені навіщо тая рунь? А там же твоя русалка польова, що в житті. Вона для тебе досі вже вінок зеленоярий почала сплітати. Я вже її забув. Забудь мене. Ну не глузуй. Ходи, полетимо.
Я понесу тебе в зелені гори. Ти ж так хотіла бачити смереки. Тепер не хочу. Будь моя кохана, з вечора і з рана самоцвітні шати буду приношати і в таночок вести, і на крилах нести. На моря багряні, де багате сонце, золото ховає в таємну глибінь. Потім у світанні, як біляві хмари, стануть покрай неба, мов ясні отари, що холодну воду п'ють на тихім роді, не спочинним любо, на квітчастім. Хваті! Як ти обірвала річ мою сердито? Ти хіба забула про торішнє літо? Торішнє літо так давно минуло, що тоді співав, де в зимі заснуло. Я вже й не згадаю. А про те, здається, ти когось кохала. Не знаю, попитаю Гаю. Я піду квітчати дрібним рястом коси. Ой, гляди, що змиють їх холодні роси. Вітерець повіє, сонечко призіє, ти роса спаде. Постривай хвилину, я без тебе гину. Де ти? Де ти? Де? Я ледь що вибрався живий на берег і рибу розгубив. Фу, щоб ти слиз. А тут іще й тебе щось учепило. Та кажу ж, був тут, вирізав сопілки. Щось довгенько вирізуєш, небоже, сопілки. Або ж я, дядьку. Ей, не вчись брехати, бо ще ти молодий. Язика шкода. От ліпше хмизу пошукай по лісі та розпали вогонь, хоч обсушуся. Власниця трясовиця, тут тобі не ходити, білого тіла не б'ялити, жовтої кості не молодіти, чорної крові не спивати, віку не вкорочати. Ось тобі полинь, згинь, Маро, згинь!
Чекай мене, ти, сестриченько. Втікав? Так. Від кого? Від такого, як сам вогонь. А де ж він? Сидь, бо знов прилетить. Як ти тремтиш? Притулись до мене. Я дужий, здержу, що я обороню. Неясно світить. Може. Ти зомліла. Сидь, хай говорить серце. Невиразно воно говорить, як весняна нічка. Чого там прислухатися? Не треба. Не треба, кажеш. То не треба, милий. Яка ж ти хороша. Вберу тебе, мов королівну, самоцвіт. А я схилини цвіту наламаю. Вона не спить, бо соловейко буде. Вашу ненечку занапастив, йому не треба жити. Утопив. Не смію, лісовик заборонив. А ми не здужаємо, бо ми маленькі. Ви маленькі, ви легенькі, в ручках вогник ясненькі. Ви як ласочки тихенькі, спалахніть над купиною, поведіть роговиною. Де він стане, там і кане, аж на саме дно болота. Далі вже моя робота, ну, леглись. І що? Я тудою, а з'їдемось над водою. Подались. Куцю-куцю, поцілуй Руцю. Сашка, штопанян, я тобі сніданку гарний наготую. Бачиш? Що, привикти до таких потрав? Поки не в болоті, сухо мене в роті. Буде хлопець твій.
радість буде й бабі матінці твоїй. Які хороші світляки летючі! Я мушу їх піймати! Не лови, коханий! Не лови! То подарчата, вони зведуть на Дядьку. Чого ти там? Ще й з дівкою. Ой, дядьку, я тут була в Драговині за груз. Та вже вона порятувала якось. Ей, котло лісове, така у вас правда. Ну, попаду я лісовика, то вже не вирветься. Ні, він не винен. Хай змія цариця мене скарає, якщо це неправда. І я не винна. От тепер вірю. Ну, дівонько, хоч ти душі не маєш, а серце добре в тебе, пробачай. А що, небоже, чи не час додому? Ходім помалу, будь здорова, дівко. Я буду ждати. Матусенько, милий, за мною.
Як же я нічку сію прогаю? Нічка коротка, довга розлука. Що ж мені судже? Щастя чи мука? Русалка, вона свавільна, любить глузувати. Але мені дарма. Мені дарма про все на світі. То й про мене. Ні, ти сам для мене світ миліший, кращий, ніж той, що досі знала я. Мавко, ти з мене душу виймеш. Вийму, вийму. Візьму собі твою співочу душу. Словами зачарую. Я цілуватиму вустонька гожі, щоб загорілись, щоб зашарілись, наче ті квітоньки з дикої рожі. Я буду вабити очі блакитні, хай вони грають, хай вони сяють, хай розсипають вогні самоцвітні. Солов'ї весільним співом дзвонять. Я чую, все вони вже не щебечуть, не тюхкають, як завжди, а співають. Цілуй, цілуй, цілуй. Я зацілую тебе до смерті. Ні, я не можу вмерти, а шкода. Що ти кажеш? Я не хочу. Навіщо я сказав? Ні, все так добре вмерти, як летюча зірка. Годі, не хочу про таке. Не говори.
чи не годі вже того грання? Все грай та грай, а ти робота стій. Яка ж робота? Як яка робота? А хто ж обору мав загородити? Тобі б усе ганяти по шурхах з приблудою, з накидачом отим. Та хто ж ганяє? Безлуж'я пасу. А мавка помагає. А от чіпись з такою поміччю. Ідьом скіпотло. Куди ти? Та ж обору городити. Чого тобі? Де дядино Лукаш? Чого ти все за ним? Не випадає за парубком так дівці уганяти. Мені ніхто такого не казав. Ну то хоч раз послухай, не завади. Чого ти все розпачена така? І що це за манаття на тобі? Воно ж невигідне при роботі. Я маю дещо там до дочки недіжки. Піди вберися. Там на жерці висить. А все як хочеш у скрині поклади. Це добре. Можу перевдягтися. Хоч би подякувала. Що ти, сестро, так уїдаєш раз у раз на дівку? Чи то вона тобі чим завинила? А ти, братуні, вже б не відзивався, коли не зачіпаєш. Ти би ще зібрав сюди усіх відьом із ліса. Якби ж воно таке й говорило, що тями, то й слухав би. А то... Відьом із ліса. Де ж є відьма в лісі? Відьми живуть по селах. Та що ж, принаджуй ту погань лісову, то ще діждеся колись добра. А що ж, такий діжду. Ось на серпа, попробуй. Як управлюсь, то перейму тебе. Як то? Жати? Ви хочете, щоб я сьогодні жала? Чому ж би і ні? Хіба сьогодні свято? Ай, дай спокій, немає часу. Ну то дай сухого. Чогось уже і ти став непривітний. Та бачиш, мати все гризуть за тебе. Чого їй треба? Їм невістки треба. Чужу все до роботи заставляти не випадає. Та правда, ти цього не зрозумієш. Щоб наші клопоти збагнути, то треба справді вирости не в лісі. Ти розкажи мені, я зрозумію, бо я ж тебе люблю. Я ж поняла усі пісні сопілоньки твоєї. Пісні то ще наука невелика. Не зневажай душі своєї цвіту, бо з нього виросло кохання наше. Той цвіт від папороті чарівніший. Він скарби творить, а не відкриває. Убралась по-буденному, а править таке, немов на свято орацію. Спалю це все. Щоб мати гірше гризли. Так що ж, яка ж тобі у цій одежі наче дмінилась? Так я й знав. Тепер уже почнеться дорікання. Ні, любий, я тобі не дорікаю. А тільки смутно, що не можеш ти своїм життям до себе дорівнятись. Я щось не розберу, що ти говориш. Бач, я тебе за те люблю найбільше. Чого ти сам собі не розумієш? Хоча душа твоя про те співає виразно, щиро, голосом сопілки. Заграй мені, коханий, у сопілку. Нехай вона все лихо зачарує. Пора мені тепер грати. То
пригорни мене, щоб я забула усю розмову. Цить, почують мати. Вони вже й так тебе все називають накидачем. Ну, що це значить накинулась? Що я тебе кохаю? Що перше все сказала? Чи ж то ганьба, що серце має не скупе? Що скарбів воно своїх не криє? Тільки гойно коханого обдарувала ними, не дожидаючи вперід застави. Була надія, що віддячусь потім. І знов чудне незрозуміле слово «віддячусь». Ти дав мені дари, які хотів, які були мої немірні, не ліч. То й добре, коли ніхто не завинив нікому. Ти все сама сказала, пам'ятай. Все так ти жнеш, а ти все так городиш. Коли ти, дівонька, не хочеш жати, то я тебе не силую. Вже якось сама управлюся. А там на вісені, дасть Біг, візьму собі невістку поміч. Там є одна вдовиця. Я жатиму. Ідіть до конопель. Запишай, а в мене щастя. Як тепер зов'яне, то вже не встане. Ой, горенько, косо моя золотая, ой, лишенько, красо моя молодая. Твої красиві довги не судився, на те вона зроста, щоб полягти. Глянь, моя сестра, ще хвиля гуляє з краю до краю. Дай нам зажити веселого раю, поки ще літочко сяє. Поки ще житечко не полягло, ще ж неминуче до нас не прийшло. Кого в мене турського заводу, що мій небіжчик десь придбав? Молочно і господи яка! Оце вже якось я в полі обробилася, то треба роботі хатній дати лад. Ой, тіт, вдовиці хоч на двоє розірвися. Гей, рибонька, то ви вже обробились. Ну що то сказано, як то робітний та здужує? А в нас маленька нимка та й той бок спору не дає. Сестро, не будь як зима, що не вблагати її, не вмолити. Рада б я волю волити, тільки й сама я не маю вже волі. Чи ж не траплялося часом на полі гострим серпочком поранити руку? Що ж? Хіба крові не варта краса? Ось тобі, сестро, яса. А хто ж то жінцем у вас? Та там одна сирітка. Таке воно просто біг, ні до чого. Добрий день, дівенько. Чи добре жнеться? Ой, лишенько, іще не починала. Ой, мій упаденько, що ж ти робила? Не здарисько, не хтолице, ледаш. Я руку врізала. Було при чому. А дай сюди серпа, нехай но я. Давай серпа, як кажуть. Та ж не твій. Якби хто перевесла крутку,
нашого. Магай бі. Дякую, Василь. От, Лукашу, поможеш тут в'язати молодиці. Бо та помічниця вже скалічила. Ну, жніте, дітоньки, а я піду зварю киселиці на полудень. Не займати, бо поборю. А ну вже ну, ще хто кого побачив? А що? Хто поборов, не я тебе? Підбити то не Матія. Ходіть, женчики! Вже я полудень! Вона своя скінчила! От Лукаш ніяк не вправиться. Ну то кінчай! А ви ходіть, килимко. Дов'яжись на пів, а я піду. Лукашу, нехай ця жінка більше не приходить. Я не люблю її. Вона лукава, як видра, і хижона черисі. І ще що? У лісі є такі провалля, заховані під хрустом та галуздям. Не бачить їх ні звіру, ні людина, аж поки не впаде. Я бачу, що не знав натури твоєї. Я, може, і сама її не знала. Так отже, слухай. Якщо я тут маю тебе питати, хто до мене сміє ходити, а хто ні, то ліпше сам я знову з лісу заберуся на село. Бо я не став тут сидіти тебе, як лис у пасті. Я пасток на тебе не наставляла. Ти прийшов поволі. Поволі ж піду, як тільки схочу. Чогось це ти, небого, зажурилась? Минає літо, дядечко. Для тебе воно таке журба. Та я міркував би, що вже тобі не травер би на зиму. А де ж я маю бути? Як на мене, то не тісна була б з тобою хата. Колись сестра таку натуру має. Ви, дядько, добрі. Хліб добрий, дівонько, а не людина. Але щоправда, я таки вподобав породу вашу лісову. Як буду вмирати, то прийду як звір до ліса. От тут, під дубом, хай поховають. Гей, дубоньку, чи будеш ти стояти, як сива голова моя схитнеться? Зеленій же хоч до морозу, кучерявий друже, а там чи дасть біг ще весни діждати? Чого ви спішитесь? Та ще посидіти. Ні вже, дідинусю, я піду. Дивіть, уже не рано. Я боюсь. Лукашу, ти провів би. А чому же можу? Та мала робота є. Яка робота увечері? Іди, син наш, іди. Та надведи килинку до дороги.
дядько Леве, то ви де вдома? Га. Ідіть здорові. Ну, будьте вже здоровенькі, тітусю. Живі бувайте, нас не забувайте. Веселі будьте та до нас прибудьте. Лукашу, ідім, поки не змечаріло, а то й довго боятимемось. Я б то боявся в лісі. Ого-го, помалу. Ой. Я заплачу, на малу хвилинку, то мусить хтось сміятися до смерті. Русалко, ти ніколи не кохала. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить. Депал, воно кипить, а стріний холод стає, мов камінь. От моє кохання, а те твоє, соломіного духу дитина квола, хилиться від вітру, під ноги стелиться, зостріне іскру, згорить, не борючись, а потім з нього лишиться чорний згарто-сивий попіл. Коли ж його зневажать, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома в воді холодній марної досади, під пізніми дощами каяття. Ти кажеш каяття? Спитай березу, чекається вона за тієї ночі, коли весняний вітер розплітав їй довгу косу. А чого ж сумує? Що милого не може обійняти, навіки пригорнути довгим віттям. Чому? Бо милий той весняний вітер. Ну то нехай тепер жалобу спустить аж до землі, бо вітер обійняти повік не зможе. Він уже пролинув. Тяжко ти караєшся за зраду. Кого я зрадила? Саму себе. Покинула високе верховіття і низько на дрібні стежки спустилась. Так що ж мені робити, коли всі зорі погасли і вінку, і в серці в мене? Не всі вінки погинули для тебе. Оглянься, подивись, яке тут свято. Ти забула, що ніяка туга краси перемагати не повинна. То дай мені святкові шати, діду. Я буду знов, як лісова царівна, і щастя упаде мені до ніг, благаючи моєї ласки. Доню, давно готові шати для царівни, але вона десь бавилась химерна, убравшися для жарту за жебрачку. Тепер я вже за тебе не боюся.
звідси не до тебе. Хотів відвідати русаленьку, що в житі. Та бачу, вже вона заснула. Шкода. А ти змарніли щось? Тобі здається. Здається, кажеш? Дай я придивлюся. То ти чого жахаєшся? Я знаю, що ти заручена. Не зачеплю. Геть, не глузуй. То ти не серце. Що ж, коли я помилився? Слухай, мавко, давай лиш повертаємось. З тобою? А чому вже ні? Тепер ми восени. Тепер, бач, навіть сонце прохололо. І нас простила кров. То ми з тобою колись були товариші. А потім чи грались, чи кохались, трудно зважить. Тепер настав братерства час. Дай руку. Дозволь покласти братній поцілунок на личенько твоє бліде. О, квіти на личенько одразу зацвіли. Снопливі, запашні осінь. Поглянь, як там літає павутиння, пружляє вирує у повітрі. Так от і ми. Так от і ми. Кинемось, ринемось коло самі. Зорі причисті, іскри золотисті, ясні та красні, вогні променисті. Все, що блискуче, все телетюче, все безупинного руху жагуче. Так от і я, так от і я, будь же, мов іскра кохана моя. У воді, ой, у воді. Щирі загоді, не зупиняйся, коханий, на мить. Щастя то зрада, будь тому рада, тим воно й гарне, що вічно летить. Звимося, злимося, вихрем завимося. Чиймо, зажиймо вогнистого раю. Годі, пусти мене, млію, вмираю. Віддай мені моє, пусти її. Хто ти такий? Ти мене не знаєш, той, що в скалі сидить. Веду тебе в далекий край, незнаний край, де тихі темні води спокійно сплять, як мертві тьмяні очі, мовчазні скелі там стоять над ними, німими свідками подій, що вмерли. Спокійно там, ні дерево, ні зілля не шелестить, не надіває мрій, зрадливих мрій, що не дають заснути, і не заносить вітер жадних співів про недосяжну волю. Не горить вогонь жерущий, гострі блискавиці ламаються об скелі і не можуть пробитися в твердиню тьми й свободи. Тебе візьму я, ти туди належиш, ти бліднеш від огню, під руку млієш, я тебе щастя тінь, ти не жива. Ні, я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. По чим ти знаєш те? По тім, що муку свою люблю і їй даю життя. Коли б могла я тільки захотіти її забути, я пішла б з тобою. Але ніяка сила в цілім світі не дасть мені бажання забуття. Ось то йде, що дав мені ту муку. Зникай, Маро! Іди.
де моя надія? Яка страшна. Чого ти з мене хочеш? Готуйте, мамо, хліб для старостів. Я завтра засилаюсь до Килини. Буття не суджено мені.
І що ж тепер ти думаєш робити? Не знаю. Я тепер як тінь блукаю край цієї хати. Я серце чую. Він вернеться сюди. Дивись, он жде тебе твоя верба. Іди, спочинь. Не можу я, дідусю. Бив наш ліс. Все так держиш умову з дядьком Левом. Умова наша вмерла разом з ним. Як? Дядько Лев умер? А не могила? О, як же плаче серце по тобі, єдиний друже мій. Якби я мала живущі сльози, я б зростила землю. Барвінок би зростила невмирущий на цій могилі. А тепер я в Бога. Мій жаль спадає, наче мертвий лист. От ці баби! Не вміють жити, як слід із нами. Зрушили умову. Я не вдячий. Не буде їм тепер добра у лісі. Ноги чиста сила. Хелина. Встань. А встань, бодай, за ти не встала. Пора тобі коровицю здоїти. Оту молошну турського заводу, що ти ще за небіжчика придбала. Я тії подаю, що тут застала. Та на цій жутрій краплі молока фунт масла буде. От вже не помовчи. Ну і невісточка. І де взялась на нашу голову? А хто ж уліє до мене засилатись? Аж мали тут якусь задрипанку. Узиваєш її задрипанкою, а сама її зелену сукню перешила та й досі совуєш. Немає в стилі. Та вже ж, у вас знаходиться нового. Чоловіка десь повітря носить, а ти бідуй звихрушись, вам проклятий. Ні жінка, ні вдова, якась покидька. Який би чоловік з тобою всидів? Бідо напрасно, що було то з'їла з дитинськами своїми. Вон, сидять, подай вас статус їх посіли змить. Нехай того посяду, хто їх кличе. Тьфу! Тьфу-тьфу! Гей, слухай, чи ти п'яна, чи може змерзти? Сон мене змагає, зимовий сон. Чого сюди прийшла? Тобі не заплатили за роботу? Мені ніхто не зможе заплатити. До кого ти прийшла? Його нема. Я знаю, ти до нього. Признавайся, він твій коханок? Колись був ранок. Ясний, веселий. Не той, що тепер. Він вже умер. Ти божевільна. Вільна, я вільна. Сунеться хмарка по небу повільна. Йде безпричайна, сумна, безпривітна. Де ж блискавиця блакитна? Геть. Не мороч мене. Чого стоїш? Стою та дивлюся, які ви щасливі. А що б ти стояла у чуді та в диві? Жива? Я в добрий час.
тобі сказала. Ну-ну, тепер недовго настоїшся. Ой, мамо, де ви те? Ми їсти хочемо, а вона не дають. Оступися, звідси. Ей, чепися. Я там під печею пиріг сховала. Ходіть і з'їжте. Ви того цю вербу втромили тут, та й нащо то? Тобі до всього діло. Я в неї приїжу тут. Про мене. Ти з'явився. Де тебе носило так довго? Не питаю. Тягався, волочився, лихо знає, де по яких світах. Ти не питай. Топила ж я голубоньку на віки за це п'янесою. Мовчи. Чи тут ніхто не був без мене? Хто ж би тут бути, бав? Ти не знаєш. То може я що знаю? Ти? Що ж, я відаю, кого ти дожидаєш. Та тільки, ба, шкода твого штання. Якщо й було, то вже в стовпець пішло. Що ти говориш? Те, що чуєш. Сину, ох, синочку. Ой, що ж я набідилась тут за тею відьмою? Якби ж я знала, що вона така не хлює, не куківниця. Ой, горе, хто б говорив? Уже ж таких відьом, таких не хлює, як ти, світ не видав. Та невже ж ти не скажеш їй спалити губу? Що ж то? Чи я їй поштурбовисько яке? Дайте ви мені годину чисту. Ви хочете, щоб я не тільки з хати, а світа геть зійшов? Біг, медвій. Що? Діждалась? Щоб ти так діждала від свого сина. Ми так прийшли вже тату. Жені, сину. Ну то скажи йому, як має звати. Уже ж не дядьком? Ходи. Ходи сюди, малий, не бійся. Чи то ти сам зробив собі? Та я не вмію грати, коб вити. Свердий зробив. А що ж, он старіло. Щось наче я її не бачив тут. Стирчав кілок вербовий, та розрісся. Тут як з води росте, та же дощі. Чому ви те не граєте? Заграти? Вже моє грання минулося. Глибоко край,
стинає мені груди, серденько виймає. Чари, чари! Кажи, чеклунко, що це за верба? Та звідки маю знати? Зрубай її. Хіба я бороню? Ось найсокиру. Стисло. Дай, но я. Я визволю тебе, моя кохана! Горить лихо. Якось треба рятуватись.
Заграй. Заграй. Дай голос моєму серцю. Воно ж одно лишилося від мене. Це ти? Ти у перицею прийшла, щоб з мене пити кров? Спивай. Спивай, живи моєю кров'ю, так і треба. Бо я тебе занапастив. Ні, милий, ти душу дав мені, як гострий ніж до вербові ти їв ці волос. Я душу дав тобі, а тіло збавив. Бо що ж тепер із тебе? Тінь, мара. О, не журися за тінь. Ясним вогнем засвітилось воно, чисте, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетів, легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком, тоді не кінець. Будуть приходити люди, боги, багаті, веселі, сумні, радощі й туго нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом нігним тонкої сопілки, смутними розами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесі тут вигравав мрії, збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю. Очі йому заплющені, на устах застиг щасливий усміх. Він сидить без руху. Сніг шапкою наліг йому на голову, запорошив усю постать. І падає, падає без кінця. Yeah.